Сьогодні у Запоріжжі загинуло троє людей, серед жертв – трирічна дитина. Причина трагедії – пожежа. Вогонь виник у квартирі посеред ночі, скоріш за все, через електрочайник. Більше розкажуть наші регіональні кореспонденти. У Запоріжжі горіла квартира у п'ятиповерхівці. Під час пожежі загинуло троє людей, серед жертв – трирічна дитина. Ймовірно, люди надихалися чадного диму і втратили свідомість, не могли собі зарадити та покинути задимлене приміщення. За попередніми даними, вогонь спалахнув вночі на кухні. Слідчі встановлюють причину, втім, найімовірніше – всьому виною несправний електрочайник. Сказали, що на столі стояв чайник, замкнули, горів. Загинулий хазяїн квартири – 50-річний чоловік, його співмешканка та її онука – трирічна дівчинка. Усі троє, скоріш за все, надихалися диму і померли уві сні. Пожежних викликали сусіди, коли з-під дверей почав валити густий дим. Вибивши вікна та двері, рятувальники навіть не відразу знайшли дитину. Дівчинка була загорнута у ковдру і лежала на дивані. Про те, що в квартирі таки є дитя, підказали сусіди. Вели нормально себе, нігде нічого не замішано, нічого, порядочно і так. За фактом загибелі людей проводиться слідство. Особу загиблого чоловіка встановили швидко, втім, хто його співмешканка, поки що невідомо. Жінці за 40, скоріш за все, вона із селища Славгород, це Дніпропетровська область. Як звуть трирічну дівчинку і де її батьки, наразі невідомо. Будинок, де сталася трагедія, на жаль, багатий на подібні події. Два місяці тому у квартирі поверхом вище згорів самотній чоловік.